У Тернопільському фаховому коледжі з посиленою військовою та фізичною підготовкою почали тижневі навчання для вчителів захисту України. У них беруть участь 160 педагогів Львівської, Рівненської, Закарпатської, Івано-Франківської та Тернопільської областей. Про це повідомив керівник коледжу Вадим Ластовицький. Встановлюється вона в будь-який спосіб, на дерево, на землю. Єдине, що по встановленню на шляху розльоту осколків має бути поменше кущів. Заняття в класі захисту України викладає інструктор Володимир Сопків. В основному ми беремо тематику занять, акцентуємо тематику занять на тих навичках, які можуть пригодитися їм під час бойових дій чи навіть в цивільному житті, але щось пов'язано з бойовими діями. Це мінна підготовка в першу чергу. Поводження зі зброєю, як цей автомат тримати, як з ним рухатися, як працювати. Робота в групах по два, по три чоловіка, 5-10 чоловік. Основним елементом є медична підготовка, це також. Це дуже важливе, навіть в цивільному житті. Оксана Мілоста працює у Володимирецькому ліцеї на Рівненщині. Каже, викладає захист України 12 років. Про курси жінка розповідає. Тут дуже багато чого цікавого, так як ми маємо навчати і за новою програмою і хлопців, і дівчат, відповідно, і міжнародне гуманітарне право, і орієнтування на місцевості, і, відповідно, надання домедичної допомоги в умовах бойових дій. Тому і тактична медицина – це все йде в цьому в загальному комплексі, тому воно досить корисно як і нам, так і, думаємо, що учням. Роман Павлишин викладає захист України в Гузіївському ліцеї на Івано-Франківщині. Чоловік розповідає, як зареєструвався на навчання. В серпні місяці Міністерство освіти оголосило пілотний проект щодо розробки освітньої програми саме з предмету захист України. І мені, як вчителю, було цікаво, що буде робитися і як буде проходити це формування підпілотного проєкту. Тому то особисто зацікавився, подав прохання. Іван Лаврик, заступник директора з виховної роботи Отинійського ліцею на Івано-Франківщині. Каже, після початку повномасштабного вторгнення діти стали більше цікавитися цим предметом. Діти розуміють, що їм це буде необхідне навіть у цивільному житті, не обов'язково він повинен бути військовим. Тому вони почали більше цікавитися саме цими моментами. Є практична можливість попрацювати зі зброєю, це для них завжди плюс, вони завжди раді цьому і вправно показують свої вміння і навички. Курси триватимуть тиждень, каже керівник Тернопільського фахового коледжу Вадим Ластовицький. Такі заняття заплановані ще і в грудні, і ми, відповідно, проговорювали, щоб з наступного року, з січня також і далі, відповідно, проводити такі заняття. В загальному через ці курси мають пройти більшість вчителів. Ми маємо перетворитися в націю воїнів. І точно будемо нацією переможців, але для цього нам потрібна вчить дітей саме з такого віку, з шкільної парти. Як розповів Вадим Ластовицький, навчання організовують спільно з Міністерством освіти і науки, обласним департаментом освіти та благодійним фондом «Дігнітас». Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.